Друзі, всім привіт! Українська агенція нерухомості «Ріелтор 3D» в Іспанії. І ми зараз знаходимося в Гандії, в чудовому районі біля моря. Тут район класних, гарних будинків. І зараз я вам покажу один з них. Подивіться, ми маємо ось таку територію. Це вхід. І ось такий будинок зараз вам будемо показувати. Маємо тут невелику територію. Бачите, посадили. Дерева, територія закрита. Ось так виглядає. Маємо тут стіл. Також з боку маємо невеличку частину. Поставили тут газон. Все зробили дуже і дуже симпатично. Маємо два входи. І ось наша тераса. Тераса заднього двору. І давайте подивимось сам будинок. 330 тисяч євро за 175 метрів квадратних. Тут тільки подумайте, 4 спальні та 4 санвузли. Ось так виглядає наш перший поверх. Маємо тут кондиціонер. По ремонту мені подобається особисто. Так, що з плюсів? Маємо тут камінну зону. Вікна виходять на наше подвір'я. І йдемо дивитися далі. Тут сходи, які ведуть нас на другий поверх і вниз на гараж, ми покажемо згодом. Поїхали на кухню. Ось так виглядає кухня. Гарнітури в порядку, видно, що вони більш-менш нові. Так, маємо тут плиту, вікно у нас виходить на нашу ось таку терасу. Ідемо подивимося на санвузол. Перший санвузол, він такий гостьовий, так, але плитка добра, все непогано. Маємо унітаз, умивальник. І це у нас був перший поверх. Давайте подивимось, що ж у нас на другому. Друзі, піднялись з вами на другий поверх. Є такий невеликий коридор, який веде нас одразу до спальні. Маємо два односпальних ліжка, так, якісь тумбочки, монтовану шафу. Що мені подобається, що будинок виконаний в таких світлих тонах. І подивіться просто на цей вид з вікна. Чудова, спокійна зона, приватні будинки в Гандії. Просто без слів. Рухаємося далі. Навпроти є ще один санвузол. Тут же ми маємо ванну, унітаз, біде. Теж подивіться по плиті. Все в порядку. Тут по ремонту теж жодних проблем немає. Рухаємося далі. Спальня. Маємо повноцінне двоспальне ліжко, невеликі тумбочки. Так. Маємо вихід на балкон. Ось такий у нас тут балкон з цієї спальні. Є гардеробна. Вони цей коридор, бачите, використали для гардеробної. Дуже багато місця. Можна собі замість звичайних монтованих шаф помістити дуже багато різних речей. І виглядає набагато красивіше. Але подивіться на цей санвузол. Санвузол з ось таким джакузі. Ну, це просто клас, це топ. Маємо унітаз, умивальник, біде і джакузі. І воно велике. Тут для двох чоловік умивальник. Що круто, і просто подивіться, наскільки він великий. Ну, ось такий рівень. І вікно, яке виходить на сусідній будинок і на нашу терасу. Друзі, а це ми спустились на нульовий поверх. Подивіться, ми маємо також тут вітальню. Є вмонтовані шафи. Подивіться, тут навіть люди займаються музикою. Так, якісь тумбочки. Це можна сказати як повноцінний поверх. Маємо ще одну спальню. Ось таке двохспальне ліжко, невелике вікно. Але запросто ми можемо тут жити без проблем. Поруч ще одна спальня. Теж двохспальне ліжко, вона ідентична. Маємо якісь тумбочки. Ось так це виглядає. І давайте глянемо, що ще є. Санвузол. Добре, що тут є душова кабіна, є унітаз, умивальник. Та подивіться, який класний умивальник. І біде. Тобто повноцінно можна сказати, що на кожен поверх можна поселити сім'ю. І гараж. Ось так виглядає гараж. Доволі вмісткий. Так. І з боку ще одна кімната. Ось така правильна, така господарча зона. Дуже круто.
Повноцінний будинок, в якому є все. Дуже гарна зона в Гандії, спокійна, тиха. Звертайтесь і ми все оформимо. Друзі, ми маємо тут ось такий загальний басейн. Друзі, ось так виглядає наш будинок зовні. Подивіться, дуже спокійна і класна зона Гандії.